Проти бізнесу на крові калузькі ветерани АТО доєдналися до акції блокування транспортних комунікацій на лінії розмежування. Вони переконані, війна не завершиться, поки будуть ті, хто на ній заробляє. Щодня десятки ешелонів перевозять в окуповані території будівельні матеріали, ліс, сталь, вугілля. Це те, що переміщається згідно з документами. А ще велика кількість контрабанди. За спостереженнями залізничників, стверджують організатори акції, рух вантажних потягів став значно активніший, ніж був до війни. Тому у них виникає запитання, чи вигідно тим, хто торгує, і хто це все покриває, щоб війна нарешті закінчилася. Ми маємо зараз об'єднатися, бо це є дуже важлива проблема, важлива біда в країні. Не можна воювати і фінансувати терористів. Поки буде фінансування, війна не закінчиться. Тобто ми мусимо якось трошки тверезіше думати, бо вже нам це всім надоїло. Хочеться жити в мирі, злагоді, добрі, і щоб займатися кожен своїми справами. У Калучі розгорнули координаційний штаб, який діятиме на вулиці Сівецькій з 9 до 21 години. Там записуватимуть добровольців, які готові їхати на блокпости, де триває блокада. Також буде організовано збір необхідних на передові речей та продуктів харчування. В загальному плануємо зараз максимально зосередити людей, бажаючих виїхати. У нас є координатор від цього процесу, це Ігор Чорний. Він буде якби вводити в курс всіх бажаючих, хто має бажання долучитися як індивідуально, так і, можливо, матеріально. На ім'я президента України Петра Порошенка правління спілки учасників АТО Калущини направило звернення щодо своєї підтримки блокувальників торгівлі з окупантами та колаборантами на лінії розмежування та проханням негайно врегулювати питання на законодавчому рівні. Також вирішили звернутися до місцевої влади з вимогою скликати позачергові сесії Калузьких міської та районної рад та Верхнянської ОТГ і дати адекватну оцінку подіям на Сході. Наразі рішення калузьких ветеранів АТО підтримала на своєму засіданні координаційна рада політичних партій та громадських організацій Калущини. Калузькі ветерани АТО заявили про свою готовність їхати на схід. Перша поїздка, ймовірно, відбудеться наприкінці цього тижня. Світлана Якименко, Сергій Якименко, новини телеканал Раї.